Шановне товариство, я вас вітаю в новому проєкті на каналі Суми Рейсінг Тім «Мерседес проти БМВ». Як ви пам'ятаєте, десь приблизно півтора року тому ми придбали собі «Мерседес С212» або, як хто любить казати, W212 в кузові «Універсал». Ми на цій машині проїхали приблизно 35 тисяч кілометрів і вклали в неї купу грошей для того, щоб довести її до ідеального стану. Ми її придбали за 13 тисяч, але по факту вона нам обійшлася у 18700. І на нашу думку, головною проблемою цього екземпляру був пробіг, тому що він складав більш ніж 300 тисяч кілометрів. І тоді до нас прийшла ідея, а що, якщо взяти точнісінько такого Мерседеса, але привезти його з Сполучених Штатів Америки з пробігом до 200 тисяч кілометрів і з'ясувати, а скільки буде коштувати саме американська версія, якщо потрібно буде її довести до ідеального стану. Тому в останній серії проєкту СРТ Мобіль ми вирушили до наших друзів, а саме до Weight Shipping, для того, щоб обговорити всі моменти. Але у вас виникає логічне питання. До чого тут BMW? Товариство, як завжди трапляється у команди Суми Racing Team, у деякий час щось пішло не за планом. І для того, щоб все це зрозуміти, пропоную повернутися на місяць назад. Отже, let's go! Тому я думаю, що якщо ми візьмемо Мерса, може навіть даже рестайлового, то я думаю, що це буде класна ідея. Не знаю, чи візьмемо по грошам, але ідея буде класна. Ти бракувати? Ти знову свою цю пісню розпочинаєш. Типа мерсачко, мерс всі діла. Що розпочинає, я продовжую. Є машини, які нема. Машини. Нема. Чого нема? Те, що тобі подобається Мерседес, це твої проблеми і твої питання. Візьми нормальну машину, в тебе вже був мерс. Просто тупо візьми другу машину. Візьмемо не Range Rover, візьмемо BMW. Ну, далі. Взяли, ну, зламали і викинули. Далі що? З Мерседесом не так допомогти. Тому що на відміну від BMW, від нас це хоч кастинг, розумієш? BMW. Кайфовіша, краща, керованість ідеальна. Привід. Або задній, або повний. Мультимедіа. Чітка. Класно. Ну, мені здається, що ти зараз розповідаєш про Мерседес, тільки спочатку поставив BMW. Ні. Про керованість, про привід, про мультимедіа, про все таке інше. Ні. Не займайся, візьми нормальну машину. Нормальну. Тобто візьми сам. Привезе опять собі стрінги і все. Тупо стріни, нахіба воно надо. Ладно, все з тобою зрозуміло. Так і що зрозуміло? Ну візьми собі і привези BMW. Так а давай. Іди собі і BMW. Так а давай. Відкрийте мені ці кончені двері. Товариство, що відбувається восени та на початку зими? Це постійні потужні перепади температур від мінусових до плюсових. І це приводить до постійного утворення конденсату. І ви знаєте, що перш за все страждає у вашому авто? Це салонний фільтр. Оскільки внаслідок частих перепадів температур у забрудненому фільтрі накопичується волога, там формується середовище для розвитку цвілі, ну а потім хвороботворних бактерій. Особливо уважними потрібно бути, якщо водій або його пасажири є алергіками. Наприклад, ми, команда СРТ, в своїх автівках використовуємо фільтри салону від компанії Bosch, тому що це дійсно якісна штука. Він має три фільтруючих шара, які забезпечують найвищу якість повітря в салоні вашої автівки. Bosch Filter Pro ефективно працює проти вірусів, проти бактерій, цвілі, мілкої пилі, нейтралізує алергени, а також шкідливі гази. Друзі, всі необхідні посилання ми лишаємо в описі під цим відео. Bosch Filter Pro СРТ люто рекомендує, ну а ми рухаємось далі. Отже, шановне товариство, наша суперечка з Ігорем Миколайовичем тривала досить довгий час, і ми вирішили влаштувати батл. А саме, я з Сполучених Штатів заказую собі Mercedes W212, а Ігор Миколайович вирішив BMW F10.
BMW F10. Тобто ми зі Штатів веземо дві автівки. Але ми не просто будемо їх вести, у нас дійсно буде батл, під час якого ми будемо заробляти бали. Тобто він буде заробляти собі бали за деякі етапи, і я буду заробляти собі бали. І за допомогою цих балів ми визначимо, хто буде переможцем. Переможець, звісно, отримує перемогу. А той, хто програє, поласує смачний, ароматний сюрстрьомінг. Так, саме сюрстрьомінг у кращих традиціях канала Суми Racing Team. А тепер, як це все буде відбуватися? Ну, по-перше, ми поїдемо до Weightshipping. А з урахуванням того, що Weightshipping – це велика компанія, я буду працювати з київським офісом, а Ігор Миколаєвич, ми вирішили так. З одеським. Так, а він буде працювати з одеським офісом. Тобто у нас будуть дві повноцінні команди. І ми будемо нараховувати бали. Яким чином це буде відбуватися? Ми з ним вирішили так. Перше – це швидкість придбання автівки. Той, хто швидше придбає собі автівку, той заробить 10 балів. І тут 100% переможе BMW. Окей, побачимо. Далі. Другий пункт – це швидкість доставки. Тобто та команда, яка швидше доставить автівку до кордону з Україною, той отримує 20 балів. Але потрібно розуміти, що ми будемо визначати швидкість доставки не по календарній даті, а просто будемо брати сумарно кількість днів, починаючи від того, коли машина була виграна на аукціоні. Третій пункт – це вартість автомобіля без урахування ремонту, але вже у нас на кордоні в Україні. І той, у кого автівка буде дешевше, отримує 30 балів. Товариство, четвертий пункт – це швидкість відновлення авто. Тобто, скільки днів знадобиться тій чи іншій команді для того, щоб відновити свою автівку. І той, хто зробить це швидше, отримає 40 балів. Пункт номер 5 – це фінальна собівартість автівки. У кого ціна буде нижча, той і отримає 50 балів. Ну і наступний пункт, пункт під номером 6. Ми все ж таки вирішили продавати ці машини. І пункт номер 6 дає змогу вам заробити 60 балів. І їх забере саме той, хто швидше продасть свою автівку, але рахувати ми будемо від того моменту, коли машина пройде сертифікацію. Тобто скільки днів знадобиться для того, щоб продати той чи інший авто. Ну і фінальний 7-й пункт – це заробіток на продажі авто. Що ми вирішили? За кожні 100 доларів збитку або заробітку на авто команда отримає додаткових 10 балів. Тобто, якщо мені вдасться заробити на своєму красеній Мерседесі 1000 баксів, то це свідчить про те, що я отримаю додатково 100 балів. Якщо Ігор Миколаєвич продасть свою, наприклад, F10 в мінус і втратить на ній 500 баксів, то це значить, що ми віднімемо від нього 50 балів. Потім ми все це рахуємо і переходимо до вечері зі сюрстрьомінгом. Окей, товариство, ми все начебто пояснили, а тепер нам слід їхати Ігорю Миколаєвичу до Одеси, а мені до київського офісу Weightshipping, тому що потрібно починати. Отже, друзі, всім привіт, всім вітання. Я зараз знаходжусь в чудовому автомобілі компанії BMW. Знаєте з ким? З оператором Олександром. І чого? Тому що ми їдемо познайомитись з хлопцями та дівчатами в офіс Weightshipping у місто Одеса. Ви знаєте, що у нас виник деякий батл, битва з Денисом стосовно авто з Америки. Денис вирішив собі купити Мерседес. Чомусь. Хворий трошки лунтик. А я кажу, що краще купити BMW моделі F10, п'ятірка. Це буде і рентабельніше, і швидше, і запчастин
для неї просто як грязі. І я думаю, ціна буде плюс-мінус така сама. Отже, чому саме ми їдемо в Одесу? Тому що досить цікаво, як же проходить це все. Побачити на власний рахунок, як щолкають, ставлять ставки, грають та виграють все-таки авто. Це досить емоційно, мені так здається. І побачимо, як воно буде насправді. Тим паче, що то мої гроші. За гроші треба відповісти. Розкажіть мені про машинку, яка буде сьогодні торгуватися. Ми маємо чудову BMW 535, трьохлітрову, саме те, що нам треба. Вона на повному приводі. Carfax ми перевірили, машина чудова. До речі, такі удари дуже цікаві, вони не займають багато бюджету по відновленням автомобілю. Фактично, що ми маємо? Рихтування, фарбування крила заднього, заміну заднього стопака, який в крилі, заміну стопака, який в ляді. Ляда у нас повністю ціла, зазори у нас повністю на місці, нічого ніде не повело. Звичайно, шкурку бамперу поміняти, то є не проблема. І тут бачимо, що у нас трошки сама банка глушнику також підігнута, і то, знову ж таки, рихтується і не є проблемою. Маємо повністю адаптивний круїз-контроль у автомобіля з утриманням автомобілю у смузі. Те, за чим ганяється кожний власник BMW, це маємо ломані сидіння, підігріви абсолютно усіх сидінь, включаючи задній ряд, і, звичайно, підігрів руля також маємо. Цей лот розташований в Канзас-Сіті, і в разі виграшу ми привеземо його на наш майданчик в Савані. По відстані це максимально швидко, по доставці і по ціні. Тому такий автомобіль в разі виграшу в Україні разом з Клайпедою і так далі буде вже там через 2-2 з копійками місяці. У нас є бюджет 16, максимум 17 тисяч долярів. Так. Треба влізти в цей бюджет. На яку ставку ми можемо розраховувати? Ти можеш прикинути плюс-мінус? Тут ремонту я би закладав бюджету приблизно там на 2 тисячі доларів. Давай спробуємо десь 5-900. Рахую, що можемо прямо максимально коректно попасти. 14979. Максимальна наша ставка складає 5900 на аукціоні. Ну і загалом вже будемо чекати автомобіль і тримати кулаки. В принципі, це влаштовує, тому в принципі чекаємо торгів і граємо. Давай подивимося, який варіант є ще, і ось він. Розкажи, будь ласка, про цей варіант, як він у нас виходить і чого чекати? Дивись, Ігоре, що ми тут маємо? В принципі, ця машина дуже укомплектована. Таких варіантів трапляється дуже небагато, з урахуванням того, які в ньому є опції. Ми маємо 535-ту чистого 14-го року. Мультимедіа, старт-стоп, тут все класично, панорама. Із ізюмінок – це монітори для задніх пасажирів, що є доволі дорогою опцією в Америці. Відповідно, і продати можна буде дорожче. Легке переднє, морда розібрана. Ось додатково відзняли, зняли запчастини пошкоджені, щоб зрозуміти, наскільки там отримала демеджу і скільки буде оцінений ремонт в Америці. Це Флорида, один з найближчих штатів до нашого складу в Савані. Звідти дешево, звідти швидко. І там гарний клімат, де автомобілі приїжджають у дуже гарному стані. Є основна ціль – це трошки втерти носа хлопцям, які вибирають та шукають Мерседеса собі, та київський офіс. Тому давай і цей варіант теж прорахуємо, передивимо, щодо чого, щоб розуміти більш-менш. Там ми маємо чистий 14-й рік, отже, митниці у нас буде трошки більше. Давай так, скільки по ремонту ти там бачив? Ну, десь 2500 бачив. Тому пропоную поставити на цю машину близько 5400. У нас тут зміниться вартість доставки в меншу сторону.
це буде менше суші. Відповідно, в 14200 ми її привеземо. Відповідно, у нас ще 2,5 по максимуму залишається, навіть більше. І по Карфаксу машинка чудова. Все, що необхідно, це вигідно її купити, привезти до нас. І в плані перепродажу це 100% зіграє нам на руку. Зрозумів тебе. Дід, будь ласка, розкажи про ще варіанти. Які є. В чому плюс цього варіанта? Перше, це його стан. Тобто, саме головне, ми бачимо, що зовні машина дійсно ціла. З того, що треба нам по ремонту буде зробити, заміна крила, скоріш за все, щось по ходовці, тому що бачиш, колесо спустило, тому що, ну, скоріш за все, якісь рычаги ще треба поміняти. І да, на дзеркалі у нас є заглушка. Те, що, скоріш за все, ми зможемо його забрати через його пошкодження. Да, зовні він цілий, але у машини спрацювали паски безпеки, через те вона не заводиться. Скоріш за все, спрацював піропатрон, який коштує дуже недорого, його там замінити, я думаю, ти точно знаєш, ну, зовсім не проблема. Але це плюс. Такі автомобілі дешевше уходять на аукціоні, це вже рестайлінг, це вже чистий 15-й рік, це березень місяць, приборка вже електронна, ламані сидіння, як і у попередніх варіантів, люк в нас є. Колінна підтримка є, великий монітор, пам'ять сидін також є. Пробіг доволі цікавий, 89 тисяч міль для цього мотору, в принципі, це, ну, реально нормально. По Карфаксу не єдиного ДТП більше до цього не було. Тому по стану вона виглядає, ну, дійсно круто, по ремонту, я не знаю, тут, я думаю, тобі... Що ти бачиш в цьому, да? Ну, я думаю, що критичного нічого не буде, я думаю, якісь там з відновленням безпеки, ну, може там... 1500, 1700. Якщо ми там в 5300-5400 її дивимось на придбання, то орієнтовано близько там 14100-14200 вона приїжджає вже сюди. Далі ремонт, запас у нас є. Ну, я думаю, що якщо тобі подобається, чому б ні? Чому ні? Можна, можна. І грає, вона? Грає вона, да. Вона в нас завтра. Супер, супер. Тоді пробуємо сьогодні і вже завтра будемо так. Буде зрозуміло, чи так, чи ні. Супер. Дякую, дякую. Да. І ще є якісь варіанти, щоб ми зразу все розглянули? Ігор, дивись, у нас ще є один варіант. Він у нас завтра торгується, саме пізніше, буде планом Б. На ньому вже прибіт досить великий, але він цілий, навіть чек не горить, як не дивно. Але послідкувати треба 100%, бо хтось уже може, хтось уже свій максимум дав. А ми можемо перебити на $50, заберемо. Варіант дійсно цікавий, до розгляду, все як треба. 3 літра наші, актуальний пробіг для таких років. Машина досить свіжа, мінімальні ушкодження. Ти як майстер, думаю, знаєш, що треба робити. На нормальній комплектації, по історії також чудово, дивимося обов'язково. Шукаємо тільки з перевіреними історіями, тому запропонуємо тобі торгувати, якщо не дасться щось за цього забрати. Звичайно, це авто знаходиться далеко і там з документами якісь питання. Це просто є звичайна купча, немає техпаспорту, щоб вивезти автомобіль, нам треба просто переробити документи для експорту. Я тебе зрозумів. Теж будемо чекати, будемо дивитися, що там буде. Якщо буде якась інформація стосовно ціни, там зміниться, не зміниться, ти дай знати якось, добре? Тебе у курсі. Добре, дякую. Дякую, хлопці. Все, чекаємо торгів і стартуємо. Все, нам удачі. Точно. Тримаємо кулаки. Втрем носа київському офісу. Скажемо, ні, Мерсу, да, БМВ. Да. Дізельна МГ там, да? Товариство, ми переїхали в спеціальний офіс, офіс президента, Подоляк тут, голова адміністрації тут, всі тут. Граємо. Граємо. Граємо до останнього? Ну, звичайно. Так, зараз попередня ставка $4650. Ми попередньо домовилися приблизно 5300-5400. Ми вкладаємося в цей бюджет. Але подивимось по ситуації, тому що це буде бійка. Цей лот, він з мінімальними відносно пошкодженнями. Та зараз подивимося, що запропонують інші люди, які будуть приймати участь у цьому аукціоні. Там і комплектація жирна. Там і... Але настрій бойовий. Все добре. Опа. Це наша. Да. Грузія, Україна, чекай, чекай, Грузія. Чекай, чекай,
Чекай. Так. Все. Так, ми її пропускаємо. 6-100 вона уходить, чи... Ні. Чи 200? 300. 4. 500. 500. Але ж ти розумієш, що це з першого разу не вдається. Ну, чого? Наша ціль – вибрати самий класний лот. Ти теж так вважаєш? Жучка, я думаю, ти також вважаєш так. А якщо це жук? Може, жук. Вона пішла за 700, але хай за 700 вони самі їздять на такій автівці. Дивись, ситуація така на сьогоднішній день досить непозитивна. І що ми маємо? Із чотирьох варіантів, які ми вчора розглядали на сьогоднішній день, у нас залишився лише один. Що було за, що проти і чому так? По попередніх варіантах ти вже знаєш, да? Як я розповідав, один не в наш бюджет, по представці він улетів, на жаль, ми його пропускаємо. Лишився цей варіант цікавий, я за ним слідкував. Взяв я Carfax і тут нас чекав сюрприз. У 17-му році в машині було пошкодження задньої частини. Бачиш, тут у нас мінор ден, тобто нічого страшного немає. Скоріше за все, якесь там подряпане бампера, якісь незначні пошкодження, це, я думаю, не суттєво було. Є один мінус, що після цього пошкодження буквально за 1000 кілометрів в машині було full damage. Тобто вона була топлена. Топлячок. Так. Ми це ретельно перевіряємо. Для кожного клієнта ми завжди це дивимося, тому що це така дуже болюча тема для кожного клієнта, щоб машина була в порядку, не була топлена. От в цьому випадку це той варіант, від якого, як би ти не хотів, я буду тебе відмовляти. Пройшло 17-го року вже багато часу, машина проїхала вже там більше 70 тисяч міль. Але не треба тобі така машина. Давай ми краще її пропустимо. Я буду там моніторити щодня нові варіанти. Ми будемо також їх перевіряти по Карфаксу. Якщо все добре, торгуємо, таку машину не треба. Ця мінусуємо її 100%. Нам лишній гембіль, він 100% не потрібен. Що у нас лишається? На сьогодні от варіант додався в нас доволі цікавий. Ми за ним слідкуємо. Торги по ній будуть ввечері. Я знов слідкую по передній ставці. Якщо проходимо, беру Carfax, перевіряємо, все окей, дивимось, погоджуємо, торгуємо. І один варіант, який ми з тобою розмовляли на сьогодні, ще був, якщо пам'ятаєш, сірого кольору, аукціон, чомусь не знаю, вирішив його перенести. Перенесли його на тиждень, тому також слідкуємо за ним. Якщо там цю не заберемо, він як запасний варіант назавжди є. Він теж доволі цікавий. В принципі, вони всі доволі цікаві. Я думаю, що який з них ми точно не можемо забрати. На жаль, але будемо чекати. І коротше, що ми маємо? По BMW, як в мене не було BMW, так мабуть, що і не срастається ця вся движуха. Досить багато нюансів стосовно вибору машини і немає того екземпляра, який хотілося б. Але сівши, поспілкувавшись з менеджером, з колективом WeShipping, ми вирішили подивитися ще Audi A6 та A7. І натрапили на один дуже цікавий варіант. A6, 15 рік, 3 літра, компресор, повний привід. Досить в прикольній комплектації, на бадьорій оптиці, але фронтальний удар. А шоста в престиж комплектації, вона доволі цікава зовні. Пошкодження може виглядати не дуже симпатично, але в принципі критичного нічого немає. Великий плюс по автомобілю – це, звісно, комплектація. Престиж, тобто вона на повному фулі, це вже в нас будуть і там підігріви передніх задніх сидінь, це вже буде і проекція на лобове скло. Вона дійсно доволі цікава. Вона весь час була в Каліфорнії, це теплий штат, тобто якогось там корозії, чогось по автомобілю не буде. Тобто вона там без влаги і так далі. Пробіг підтверджений, все як заявлено на аукціоні. Два власника, перший була на лізінгу, далі людина переоформила на себе у власність. У першого власника було невеличке ДТП зафіксовано у задню частину, критичного нічого немає, машину не списували, бачимо мінорне пошкодження, критичного нічого немає, думаю, що просто підфарбували бампер. Угу. Другого власника, в принципі, ми вже бачимо, це пошкодження, по якому машину списали. В принципі, вся картина нам ясна, по пошкодженням, по ремонту. Тоді чекаємо відкриття
і стартуємо. Так, вона вже скоро в нас буде. Але приблизний ремонт цієї автівки десь 6-7 тисяч долярів. Тому чекаємо старту розіграшу та будемо намагатися її взяти якомога дешевше. Якщо заберемо її за 3-3,5, буде взагалі огонь. І ми помістимося в наш бюджет, і тачка буде просто ідеальна. Наша машина наступна, хвилювання є? Так, поїхали. Так, 2825 не наша. Все. Ну, все. Все, конец. Ровно під резерв. 400 у нього резерва. Lesson is over. А що BMW, коли? 20 хвилин. Коротше, Audi ми не виграли по причині того, що вона виходила за рамки бюджету. BMW теж ми її не зіграємо, тому що зараз стоїть вже ставка попередня 5700. А нам треба тачку купити до 4. 300. Коротше, поїхали додому. Друзі, всім привіт! Минуло декілька тижнів, я знову повернувся на офіс Вейчіпінг у місті Київ. Чому? Тому що для нас сьогодні дуже відповідальний день. Один єдиний Mercedes W212 з 3-літровим турбодизелем сьогодні буде на торгах. І ми маємо надію, що нам вдасться його виграти. Я не знаю, що відбувається в другій команді у Ігоря Миколайовича та у одеського офісу, але я впевнений на 100%, що вони ще нічого не придбали. Взагалі нічого, вони також без машини. І ви знаєте, відверто кажучи, ми себе загнали в такі досить важкі рамки, що київська команда, що одеська команда. Поясню чому. Тому що, наскільки я розумію, якщо Ігор хоче купувати собі або BMW F10, або Audi A6 C7, він має це робити з 3-літровим двигуном, або бензиновим, або дизельним. Звісно, якщо буде мова йти про бензинову Audi, про двигун 3 літра TFSI, то він має брати цю машину не старше 14-го року, тому що ми з вами чудово пам'ятаємо, що у компресорних 3-літрових двигунах були проблеми до 2014 року. Якщо він хоче взяти F10, то йому потрібно брати рестайлінгову версію, якщо не помиляюсь, після 2013 року. І він трохи обмежений по рокам. І щоб йому лишитися в бюджеті, йому потрібно довго шукати. Довго шукати. Або він має брати те, що поганих років виробництва, скажімо так, або брати занадто дорого. У нас теж критична ситуація. Чому? Тому що наш Мерседес може бути, у нас може бути тільки Мерседес, по-перше. І по-друге, наш Мерседес може бути тільки з 3-літровим дизельним двигуном. Тобто, взагалі, варіацій у нас ніяких немає. І з урахуванням того, що відбувається зараз на аукціонах, у нас є тільки декілька варіантів. Хлопці з київського офісу моніторили ситуацію на аукціонах в Сполучених Штатах і взагалі майже нічого немає. Тому сьогодні дуже відповідальний день, або плюнути і вилізти з бюджету, сильно вилізти з бюджету, або чекати далі. Команда київського офісу он там працює. Хлопці сидять, все моніторять, все продають, купують. Ну, все відбувається в робочому процесі. І зараз ми поспілкуємося з нашим головним менеджером, з Петром. І будемо розпитувати, як нам виграти цю машину, якщо ми не виграємо, що робити далі. Так, отже, хлопці, сьогодні дуже хвилюючий момент. Петя, розкажи мені, будь ласка, що там взагалі, як воно там, чиста продажа, не чиста продажа, всі оці терміни, жаргони щодо аукціонів, тому що я ж, ти поняв. Машинку ми цю бачили, да, ми її примітили тижня 2-3 тому. На початку цього тижня її відкрили, пробіг 108 тисяч миль. Знаходиться вона у штаті Теннессі, це дуже вигідна локація щодо доставки, строків доставки. Угу.
ось невеличке пошкодження в неї. Тобто у нас є прим'яте крило, прим'яте капот, побита фара і якісь є прикидухи і по бамперу. Бампер, так. Безпека по цій машині ціла. Бачите, ага, тобто, подушки не спрацювали. Дуже гарний лот, скажімо так. Лот гарний, я бачу, що кузовні тут, давай так прикинемо, плюс-мінус там 1000 баксів. Я знаю, що капот 500, крило приблизно 250, фара в залежності від того, яка саме там фара є, складні є прості варіанти, вона буде десь 200-450. 15 тисяч гривень, я подивився. Одна штучка, тільки одна пропозиція на автопро, бушна. Але я бачу, тут деякі елементи можна і врятувати. Що ми маємо ще додавати до калькулятора? Доставка до Києва, правильно, так, або до іншого міста, так. Також сертифікація. Так, сертифікація плюс МРЕО, плюс пенсійний податок. Пенсійний податок майже $300. Майже $300, так, і сертифікація. До цієї суми потрібно нам ще додати баксів 700. Ну, плюс-мінус так. Я ще не показував Carfax на цю машину. Угу. Вона дуже гарно обслуговувалась. ТО за регламентом, не було ДТП в неї. Ні, оця штука, оці фотки, які ти показуєш, це досить, ну скажімо так, досить добрий помічник, коли ми будемо його продавати. Да, тобто да. Людина зайде, подивиться і скаже, майже ціла. Ці фотки навіть можна скачати і на авторі отулити. Я згоден, так, ми їх обов'язково збережемо. Але 4700, так? Да? 4700 маловато. Відверто кажучи, шансів у нас буде маловато, але давайте пробувати. Друзі, от сидимо ми з хлопцями і рахуємо. Власне кажучи, що ми маємо на цей час. Дивіться, якщо ми заберемо машину за 4600, то вона в Україні на кордоні буде 15 тисяч. Але річ у тому, що вже ось є така цифра, 3900 на неї дають. Вже 3900. І у мене є питання, а чи не одеський офіс це робить? Є ось таке питання. У нас лишається ще там 13 чи 15 лотів. І тримаємо кулаки, що воно буде. Отже, товариство, лишається декілька лотів і буде Mercedes E-класу. З отметки 3900 почнуться торги. Шаг буде по $50 до 5000. Ну, якраз в нашому діапазоні. Шанси є, але невеличкі. Нарешті цей момент настав. Ага, зараз, так? Да? Все, починається. 3950 ми. 4. Северная Каролина перебила. 4,50. 4,100. Северная Каролина перебила. 4,150 ми. 4,200. Один ігрок. Один ігрок проти нас. 250 наша ставка. 4,300 Каролина перебиває. 350 ми. Перебивають зразу. 450 ми. Одразу перебиває. 550, 600, ну, ще на удачу. Давай. 650 ми, 700 перебуває. Все, все, він буде бити і далі. Ну все, 4700, напевно, уходить машина, ми її відпускаємо. Є пару варіантів на другому аукціоні, IAAI, да? Це теж страховий аукціон. В Америці він трошки менше, ніж Капарт, але там теж ми купляємо дуже багато машин. Ось перший екземпляр. Тому теж будемо за нею наблюдати. Поки що машина not ready for sale, ну, тобто ще не призначена дата аукціону, але ми її поставимо на лист і будемо за нею слідкувати. Угу. Тобто рухаємось далі, не опускаємо руки. Угу. Я думаю, купимо хорошу машинку. $4700, бачиш? За 5800 ми б її забрали. За 5500 навіть, я думаю, ми б її забрали. Ну, то таке.
Сашка! Одеський офіс разом з нами переміг в цій битві та виграв все-таки BMW F10. Тому одесити та я безпосередньо київському офісу привіт та Денис Тепер. Отже, друзі, в цій боротьбі ми разом з одеситами таки виграли цю BMW. Скільки було спроб торгувати та виграти це авто, це я вже не згадаю, але все-таки в нас вдалося. Отже, це BMW F10 2014 року з 3-літровим бензиновим двигуном N55 та в досить непоганій комплектації. Колір більш-менш, але прикольний. Колір салону теж непоганий. Тому чекаємо.